Він харчується делікатесами, не працює, але має стабільний дохід і купу шанувальників в усьому світі. Життю кабана на ім'я Едик з Кіровоградщини можна щиро позаздрити. Єдина його місія в цьому житті – нести любов, як в прямому, так і в переносному сенсах. У гостях в Кнура, який став зіркою тік-току з мільйонними переглядами і десятками тисяч шанувальників, побувала знімальна група ТСН. Давай, акуратно. Їж, не спіши. Не облякуйся, Едік. Не облякуйся, Едік. Ти пережовуй, Едік. Кнур снідає полуницею зі сметаною та цукром і запиває її свіжим компотом. Після клубнички та малиновий компот, Едік. Леш, леш, да, Едік? Після такого смачного сніданку господар дбайливо витирає п'ятак рушничком. Дайте шмаркачка, витруту, Едік. Едік, ох ти, Едік. Порося породи французький контор Олександрові подарували друзі. Тоді свинятку було трохи більше долоні. Взяли маленьке ж поросятко в руки, не держим його, я гладю. А як же ж тебе назвати? А потім я так спомнив, засміявся, кажу, а ти помниш, Таня, ну дружині кажу, ти помниш? Мені сон приснився, і що в мене син Едік. Давай його Едіком назвемо. І назвав його Едіком. І так він мені пішов, Едік цей, як рідний син. Нині Едіку 3 роки, важить він майже 400 кілограмів. І за цей час встиг стати батьком тисячам поросят та популярним блогером. Едік. Однак життя кабана не було безхмарним. Якось Едік виламав огорожу та втік на пошуки любові. Сашко марно шукав його 3 місяці. Оголосив нагороду у 100 тисяч гривень, але кабан прийшов додому сам. Із шрамом на боці від схватки з диким сородичем. Відкрив двері, Едік до мене на порог, я Едіка почав обнімати. Ну, тому що це мій друг, це мій преданий друг. Да, Едік? Едік. А він що, цілував? І він цілував. Шрам, він бився із свирепим кабаном, із цікачом. Ось шрам, ви бачите, ось шрам Едіка. Ага. Відтоді в увазі оточуючих Кнур катається, як сир у маслі. Йому дозволено усе, аби в задоволення. Ти вже як селебриті, Едік. Просто лакшері, да, Едік? Час від часу він їздить на гостини, на сусідні ферми, наречених з усієї України десятками привозять і до нього додому. Коли ж видається вільна від любові хвилинка, разом із господарем знімають тіктоки. Їхні відео набирають мільйони переглядів. У Едіка є офіційні спонсори, шанувальники донатять і підтримують кабана, а заразом і усю його людську родину. Кажу, розумний. Я наварила вареничків і вилочку так уколола вилочку і даю йому вареничка. І він же ж так же ж акуратненько той вареничок і ще рашенька ми їм. Ну це ж треба, кажу, ну прямо так тими губками отаку бере отаку той вареничок і їсть. Ну красавець. Подивитися на Едіка приїжджають шанувальники з усієї України. Увага Кнуру подобається. Відвідувачів не соромиться і демонструє, як виглядає свиняче щастя. Сашко ж певен, його кабан спонукає людей посміхатися і краще за психологів допомагає долати депресію в нинішні важкі часи. Олена Шворок, Софія Шворок, Кіровоградщина, ТСН, 1+1, марафон «Єдині новини».